Під бомбами, ракетами та обстрілами майже місяць прожила в Маріуполі Людмила Фонотова, яка втекла від війни до Кропивницького. Згадує, що перші вибухи з вікна свого помешкання побачила ще опівночі. Зібрала тривожну валізу і на ранок разом з 8-річною дитиною побігла у підвал. Це був не один підвал, не одне убіжище. Ми з нею поміняли їх 4 за все це час, тому що людей багато. Еды мало, и нужно было как-то передвигаться и искать что-то еще. Мы пережили сбитую точку У, она упала у нас во дворе. Вот. Потом через какое-то время, когда мы были уже на другом убежище, мы пережили авиаудар. Родина жінки евакуювалася з Маріуполя на свій страх і ризик. Батьки в центр країни доїхати не змогли, бо в автівку поцілив снайпер. Моя мама, скажімо так, поймала 2 пулі, от, свою і папину. Да, зараз не все хорошо, но, скажімо так, із-за цього вони залишились там, рядом з Маріуполем. В Маріуполі Людмила Фонотова працювала ветеринаром, мала свою клініку, тож і в Кропивницькому спробувала продовжити практику. Влаштувалася в одну з приватних клінік. Улюблена справа надає жінці сил та відволікає. Коли животне виздоравлює, звісно, коли воно смотрить на тебе з благодарністю. Да, ти його тільки от там 2-3 дні назад колол, делав йому больно. Вот. А через 3 дні він смотрить на тебе і говорить тебе спасибо. Животне не врут. У Кропивницькому Людмила почуває себе в безпеці. З України не виїжджала, бо хоче бути ближче до рідного міста. З кожним днем ти все більше і більше розумієш, що, скоріше всього, туди вже не врут. Втім, попри все, сподівається повернутися додому. Анна Гончаренко, Катерина Мурована, телевізійні новини CBN.